У Дніпрі на центральній площі пройшов яскравий флешмоб. Майже сотня школярів та студентів танцювали, співали, запускали у небо кульки. Таким чином молодь пропагувала безпечний рух на дорогах. Микита прийшов, аби поділитися з іншими знаннями про заборони на дорозі. Вбігати на дорогу, не грати на дорозі, там, в м'яч, ну, завжди переходити на зелений світ. Коли, ну, якщо немає світофору, треба, а є тільки пішохідний перехід, треба подивитися по сторонам, а потім тільки йти. Нельзя, ну, если вот ехать, к примеру, в маршрутке, нельзя отвлекать там водителя, чтобы не случилось аварии, и резко не выбегать на дорогу. Така тематика не могла оминути и майбутніх поліцейських. Мы хотим научить и своим примером показать, как правильно это нужно делать. Вот. Ну, может быть, в такой игривой форме, но она есть самая доступная для детей в первую очередь. Окрім запальних танців та пісень, учасники флешмобу читали вірші та фотографувалися на згадку. Повітряні кульки, які запускали у небо хлопці та дівчата, досить символічні, бо усі кольору світлофору. У мене є молодша сестра, і я дуже хочу, щоб вона безпечно переходила дорогу і знала правила дорожнього движення. І в зв'язку з цим я їй обов'язково сьогодні розкажу, коли прийду додому, об цьому флешмобі. Дніпропетровщина прийняла естафету від Херсонщини, проте стартував масовий флешмоб у Миколаївській області. По завершенню учасники дніпровського флешмобу передали естафету наступному місту. Обрали сусіда – Запоріжжя. І саме головне, в цьому нету мелочей. На самом деле, да, казалось бы, не пристегнутый ремень, не установленное детское автомобильное кресло, ну, может, знаете, разделить нашу с вами жизнь на до и на после. Когда до того мы были легкомысленны, а после мы будем кусать локти за то, что произошло в нашей жизни. Поэтому огромная просьба ко всем поддержать этот флешмоб и обратить внимание, что мелочей не бывает. На самом деле, каждая мелочь, не соблюдая которую в правилах дорожного движения, это может быть наша с вами человеческая жизнь, это могут быть жизни наших детей. Давайте сохраним себя, сохраним наших детей здоровыми, крепкими и живыми, самое главное. Объектив, 27 канал. Цього квітня біля селища Семенівка під Слов'янськом відкрили пам'ятний знак капітану Служби безпеки України Геннадію Біліченку, що загинув на цьому місці 3 роки тому під час виконання бойового завдання – звільнення адміністративних будівель Слов'янська. Він став першим загиблим військовослужбовцем на Донбасі. Хотілося сподіватися, що це не війна, що вона омине наше місто, омине нашу країну. Але 13-го, коли загинув капітан Біліченко, стало зрозуміло – ні, це війна. Капітан Біліченко був прийнятий на військову службу в 1995 році. Він пройшов шлях від водія до оперативного співробітника структурного підрозділу Центру спеціальних операцій «Альфа» у Полтавській області. Усього на рахунку Геннадія Біліченка 180 бойових операцій. Своє відрядження до району проведення АТО сприйняв як величезну довіру та з честю виконав свій військовий обов'язок. Бойові побратими Геннадія згадують, під час виконання свого бойового завдання спецпризначенці потрапили у засідку. Під час короткострокового бою капітан отримав смертельні поранення. Одначе продовжував бій. Він вів вогонь та прикривав товаришів. Загинув на місці бою. Під сонячним небом Слов'янська весна, дує легкий вітерець. І ці люди, яких зараз, на жаль, з нами немає, але поки ми про них пам'ятаємо, поки вони з нами. Указом президента України від 8 серпня 2014 року капітана Біліченко було нагороджено орденом Богдана Хмельницького 3 ступеня посмертно.
Организаторы экспозиции работ Георгия Исаева подчеркивают, это не просто выставка, это большое событие, которого ждали многие почитатели творчества одесского мэтра фотографии. Уже несколько лет маэстро лишен возможности фотографировать, поэтому выставка «Остатки роскоши. Люди, годы, коты» – своеобразное эхо предыдущего времени. Сама выставка, она полностью соответствует названию. Это объяснение в любви. К остаткам этого города, моей молодости, к моим друзьям, тем людям, которые шли со мной по жизни и идут до сих пор. Вот, я их люблю. И, конечно, но главная любовь – это все-таки фотография как таковая. В экспозицию вошли снимки разных лет, принадлежащие как черно-белой эпохе пленочной фотографии, так и пришедшей ей на смену эпохе цветного цифрового фото. И те, и другие – способ видения автора, передача настроения, состояния и палитры времени. Они совершенно разные. Тут есть снимки 70-х годов, 80-х, 2000-х. Здесь всего понемножку. Я там сделал серию натюрморты с металлом, они там все. Потом театральная серия и серия «Исход». Это то время, когда нас покидали наши лучшие люди. Гордость города, мои друзья. Вот. Ну, сейчас они далеко. Слава Богу, им хорошо. Гораздо лучше, чем нам. «Объяснение в любви» – такое название мэтр дал своим работам не случайно. Любви здесь и вправду много. Ну, собственно, да, любая выставка фотографа, живущего в Одессе, любого практически, это признание в любви к этому городу, который трудно, наверное, не любить. Много в этих кадрах и юмора, и отчаяния от горького понимания самой сути бытия. Вся эта гамма чувств передается и зрителю. С большим восхищением и уважением о мэтре говорят его друзья и коллеги. Жора, ну, был, наверное, тем человеком, который меня, вот, можно сказать, ввел в мир фотографии. И вот очень важно, как бы в самом начале направил в правильную сторону. Вот. Дал почувствовать, что такое настоящая фотография. Ну, благодаря своим работам. Период цифровой фотографии как-то болезненно у Жоры пошел. Он просто очень долго не мог признать замену пленки чему бы то ни было другим. Чем бы то ни было другим. Поэтому все-таки самый лучший период – это 80-е, 70-е, 80-е, 90-е. Вот. Ну, мне так кажется. Самый плодотворный, самый классный. То есть там действительно такое творчество с большой буквы «Т». Всего на выставке мэтр представил 60 своих работ. Познакомиться с ними можно в выставочном зале «Дома с ангелом». Экспозиция будет представлена до конца апреля. Восьмого квітня вранці команди пластунів зібрались у станиці на реєстрацію. Після цього колоною рушили центральними вулицями до парку Шевченка. Там відбулось урочисте відкриття та короткий молебень. На святкуванні зібрались більше 400 пластунів та членів їх родин з Тернополя та області. Це традиційне таке святкування від дня першої пластової присяги, яка була складена 105 років тому в Львові в академічній гімназії. І від моменту, коли перші пластуни стали дійсними членами, тобто виконали базові вимоги, ми рахуємо, що це є день заснування Пласту. Відповідно, у нас сьогодні день народження, 105 років організації Пласт. В Тернопільській області Пласт так само відродився в 90-91 роках. От зараз організація обласна налічує десь понад 1000 людей. От вона в основному є в Тернополі і в районних центрах нашої області. Після церемоніалу відкриття відбулись активітети, у яких взяли участь 20 команд. Завдання були різноманітними – розгадування цікавих головоломок, переправи, стрільба зі зброї, вправи на співпрацю команд. Новачки теж розважались на квесті. Зі святом вітали пластунів представники влади та депутати. Коли відроджувався Пласт і коли дійсно пощастило мені долучитися до цього кола, нас було декілька десятків, можливо, декілька сотень. І, на жаль, пройшло
пройшло декілька тих десятків років, вже більше як 20 років, і дуже мало пластунів сьогодні є у владі. І ми це, на жаль, відчуваємо. Тому я хочу побажати усім нам, щоб цей пласт, наш пласт, який відродився, який сьогодні налічує сотні і тисячі юнаків і юначок, щоб дійсно він приніс ту славу, заради якого кожен з нас сюди прийшов на цей світ. Щоб ми допомогли нашій країні стати дійсно вільною, незалежною. Я дякую всім пластунам за вашу активну громадську і життєву позицію, за вашу активну участь в житті міста. Впевнений, що саме пласт є тою кузню, яка кує майбутню еліту України, яка виховує справді патріотичну молодь. Я бажаю вам вдалого, успішного пластового року, гарного таборування, нових здобутків, нових перемог і нових досягнень. Слава Україні! Увечері відбулася запальна ватра, на якій юнаки співали веселих пісень, грали у цікаві ігри та конкурси. Учасники отримали свої відзнаки та нагороди. Великдень до пані Галини приїздить четверо онуків. Пенсіонерка готується заздалегідь. Дещо зі смачненького купує на ринку, а дещо для економії коштів готує самотужки. Пасочку спечу, ну ще ковбаски якоїсь, крім того, курку поставлю, картопля є. Будемо жити якось, зустрічати Пасху. Ціни на головні атрибути великоднього столу хоч і зросли, втім попитом користуються. Кільце ковбаски на рівненських ринках коштує в середньому 130 гривень за кілограм, а шматочок буженини – 100 гривень. Я дивлюся, що багато беруть, що домашню жарену ковбаску справді що багато беруть. Мабуть, вигодніше зараз взяти колечко, як воно 47 гривень, як взяти м'ясо. Зараз переважно зберуть домашню ковбасу, жарену. Її виходить десь в середньому 47 гривень. Колечко за кілограм 97. Переважно не дуже, скажімо, жаліються. Люди готувались, мабуть, все-таки до Пасхи, збирали певні кошти. Вибір хрону на рівненських ринках ще більший. Від магазинного по 8 гривень до домашнього по 25. Така баночка 20 гривень, така баночка 35. Ну, рівняни не жаліються, ну, що ціни дорогі, але до святкового столу беруть, дорогі чи не дорогі, але мусять брати. До сала, до м'яска, на пасочку, до святкового столу. В свою чергу десяток яєць можна придбати за 12 гривень. Прикраси на будь-який смак та гаманець – від 1 гривні до 20. В свою чергу масло та сир, порівнянні з минулим роком, рівняни беруть менше. Все через малі зарплати та пенсії, бідкаються продавці. Коштик беруть грам 200 масла, грам 200-150 сиру. Масло по 98, це буде десь гривень 20 в середньому. І сир по 100 гривень, це буде теж десь гривень 20. Беруть, ну, дуже мало. Всі жаліються, що мала зарплата, не вистачає на все, але ж люди все одно беруть, бо Пасха є раз в рік. Пасха – головний атрибут великоднього столу. Цьогоріч ще й найдорожчий. Ціни доходять до 100 гривень. Втім, все залежить від наповнення, виробника та розміру Пасхи. Є сирна пасочка дуже добра, з цукатами, з ізюмом, украшена шоколадом. Ну, дуже наші такі привлекательні пасочки. Хто що полюбляє, але більшість полюблять з розинками люди, бо вони трошки дешевші. Ажіотаж на ринках, як то кажуть, передсвятковий. Хочеться сподіватися, що вже згодом таку картину спостерігатимо на українських базарах все частіше. Тому економічного зросту, дорогі глядачі. Анастасія Кучеренко, Роман Мельничук. Новини Рівного. На центральній площі міста відбулася презентація обрядової великодньої атрибутики «Писанковий дивосвіт», під час якої жителі міста могли побачити диво-писанку висотою майже 3,5 метри. Загалом на презентації виставлено 5 писанок чернівецьких художників – Олени Нікітіної, Тетяни Гакман, Анатолія Житарюка та викладачів Вищого професійного художнього училища номер 5. Сьогодні ми святкуємо п'ятиріччя такого гарного чернівецького святкування Великодня. 5 років тому ми вперше взяли участь у всеукраїнському фестивалі «Писанковий дивосвіт» в місті Києві. І в той же час вперше на центральній площі була представлена велика дивописанка, яка їй була відправлена в Київ. З тих років кожного року ми представляємо свою писанку, зроблену власноруч руками наших мислів. Художник Анатолій Житарюк присвятив свою писанку власній матері.
пісенка нетрадиційна, вона виконана в таких більш імпровізаціях на тему квітів. На тему квітів я так її назвав «Мамина пісенка». Ну, у нас спогад про свою маму, яка практично заквітчувала була всю мою оселю, в якій я зростав. І ті дитячі спогади, вони такими маленькими уривками пам'яті, солодких спогадів десь вилились на цій роботі. Це завжди солодкі, щемливі спогади дитинства. Відкривав презентацію Чернівецький міський голова Олексій Каспрук. Хочу також привітати всіх з прийдешніми великодніми святами. Починається новий етап. Воскресне Христос, воскресне Україна. Почнеться нове життя з вірою, краще майбутнє. Тому всім нам Божого благословіння. Нехай Господь береже наших захисників, які бережуть мир на нашій українській, буковинській землі. Цього самого-самого найкраще. Микола Швець, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». П'ятсот писанок прикрасять наші дерева до Великодня. У кіномистецькому центрі з національно-патріотичного виховання працівники Центру народних ремесел для дітей та юнацтва провели майстер-клас з розпису різним орнаментом писанок. Традиционно чистый четверг в этот день садились, малевали писанки. А уже завтра, когда они будут до конца сформированы, будут с 10 до 12 будем вывешивать писанки на деревья. Долучитися мали змогу всі бажаючі, оскільки організатори розіслали інформацію по інтернету. А тому не оминули таку подію і дітки з особливими потребами, вихованці навчально-реабілітаційного центру номер 2. 30 різних, але таких яскравих поробок вони зробили власноруч. Нашим дітям дуже сподобалось, вони у нас дуже творчі, люблять це. І вже неодноразово ми співпрацюємо з нашими дівчатами, з Оленою і їхньою командою. Ми з ними розмальовували люки, у нас був такий проєкт, а зараз ми розмальовуємо писанки. Бантики, звісно ж. Ну, це так... у нього абстракція, можна сказати. Зверху – це улыбка у тебе, да? Да, і теж знизу улыбочка. А от у мене немножко труднее рисунок, ну, ніхто не зрозумів, чому труднее. Просто, що, може бути, я рисую, це звезда. Ну, от, да. Можна бути новогодня така пасочна звезда, але вона украшена от таким от темно-синім цветом. Учасники проєкту «Розмалюй писанку» сподіваються, що їхня спроба прикрасити Чернігів не буде марною, а додасть святкового настрою всім гостям та мешканцям міста на Великдень. Писанкарство – явище міжнародне. В Івано-Франківському медуніверситеті цьому ремеслу навчалися студенти з 6 країн світу. Традиційні українські орнаменти виводять старанно. Хоча екскурс у символіку візерунків ще не пройшли. Я не знаю, чи це... Але це гарне. Айк приїхав зі Сполучених Штатів Америки. Писанкарство освоює вперше. Результатами своєї роботи не надто задоволений. Втім, визнає, це вельми цікаво. Малювати це дуже важко. Я не добре малював. Це дуже цікаво. Великде. Я люблю. Шерван – мусульманин з Курдистану. Вже бачив тутешні різдвяні традиції. Втім, на Великдень в Івано-Франківську залишається вперше. Чула, але не знав, як малюєте, як малювати, як про це, а як починається. Я не знав. Вперше за писачок беруться і деякі українські студенти. Ірина створює двокольорну писанку-зірку. Важко звикнути. Ну, вперше писачком користуєшся і трошки так незвично. Але, в принципі, не дуже важко. Майстер-класи для іноземців напередодні Великодня тут проводять вже 8-й рік поспіль. І незалежно від національності, віросповідання та кольору шкіри, спостерігаються певні тенденції щодо вибору візерунків серед чоловіків та жінок. Хлопці, в них завжди рука тягнеться до дубового листя, до чоловічої енергії, мужності. І я думаю, що як в нас в Україні є цей символ, так само і в них є цей символ. Тобто деякі символи, вони якось споріднені, тому що дуб має міцність, як і для українців, він є і мужністю для іноземців. А для жінок, звичайно, що калина, якщо це її дівчина, дівоча краса, квіти, це є своєрідний такий символ життя. Не лише навчилися писанкарству і отримали документальне підтвердження. По завершенні майстер-класу його учасникам вручили відповідні сертифікати. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.